Is there a first question? Є перше запитання? For the first question? Перше запитання. Перше запитання, будь ласка. Чи маєте ви інформацію, скільки вболівальників приїхало вболівати за ваш клуб сьогодні до Харкова? Як вам підтримка харківської команди? І скажіть, як підтримують взагалі жіночий футбол у вас на Батьківщині, в вашій першості? Наскільки це масове явище, підтримка саме жіночого футболу вболівальниками? Дякую. There are actually three questions in one. Okay. First question was, do you have any clue how many supporters were to support your team today, who came to Kharkiv to support you, your team? Then what do you think about the supporters of Kharkiv team here tonight? And the last question was about the support of the female football just in general in France. What do you think? You can answer. It's a question for you. It's not technique. So I have no idea how many supporters were here tonight from Paris, but I know that there were a lot in front of the TVs. And I actually enjoyed the atmosphere today, playing here, and there were some good supporters. Like, sometimes it was hard to scream and that every player could understand me. And in general, I would say that France is really a leading country in terms of supporters in female soccer. So, especially PSG, which we are really proud of, and we appreciate every person who's coming to our games. And hopefully it's going to develop even more in the next years. Мені здається, що насправді не знаю, скільки було в нас вболівальників, які підтримували нас тут на стадіоні саме, але точно знаю, що дуже багато спостерігали за нами по телебаченню. Чесно кажучи, мені сподобалася атмосфера на стадіоні, і було через те, що кричали вболівальники, підтримуючи свою команду, було важко мені кричати на полі, так щоб мене почули наші гравчині. Ну і останнє, хочеться сказати, що дійсно в Франції одна із таких самих потужних, я б сказала, команд, які вболівають за свою команду, що жіночу, так і чоловічу, то як найкраще можна сказати в Європі, це точно. І ми можемо пишатися цим. Дякую, наступне запитання. Чи ви можете пояснити певну агресію від гравчинь ПСЖ, коли вже вигравали 6-0 і раптом кілька жовтих карток, раптом видалення, ну і певна силова агресія до суперниць, коли вже рахунок був 6-0 на користь вашої команди? Чи можна пояснити цю агресію від ваших гравчинь? Ну, хто дасть відповідь? Дякую. The question to whoever can answer. How can you explain the kind of aggressive way of play, especially at the end from PSG team? And what I mean, he said, is that a couple of yellow cards, one red card at the end, towards the end of the game. So any explanation? No, I don't think so. I don't think Paris Saint-Germain was aggressive. Paris Saint-Germain wins the game, plays the game, and at the moment when there is 0-5, 0-6, I think it's normal, it's not a bad thing. The team of Kharkiv did faults because they were nervous and we don't like to lose 4-5-6-0 at home, I understand. And our team had a yellow and white card. It's very, very severe. I don't think it was normal, okay, because it was a little fault. I spoke with the referee of this fault. She said me, yes, I think you are right. I think it was a mistake of the referee. Ну, по-перше, хочеться сказати, що я не визнаю, що наша команда сьогодні грала якось агресивно, для мене це нормально, тому що ми вигравали, і такий був рахунок, якби він красномовно казав за себе. Харківчанкам не подобалося, що
вони програвали, і тому вони так само жорстоко грали, вбили проти нас. І остання, та червона картка, мені здається, вона була не... Вона не була... не мала бути, так би я б сказав. Вона була нечесна, з моєї точки зору. Я поговорив із рефері після матчу вже, і одна з них сказала, що, ну, можливо, так, ви дійсно праві. Доброго вечора. В 5 матчах групового турніру ви задіяли 3 воротарів. І жодній з команд не вдалося вразити ваші ворота. Хто ж у вас номер перший? During this group stage, you used 5 goalkeepers, different people. But none of the teams from your group could actually score. So who is the best? Today, the best was Charlie. She played Charlie Wolf. When Barra plays, she is the best. And when Stephanie plays, she is the best. We have the chance of to have 3 very good goalkeepers. They are on the same line, okay? There is an experimental girl, Stephanie, because she is the goalkeeper of the Canada team. We win the Olympic Games, okay? She is 35, I think, okay? And we have 2 young goalkeepers, okay? Other goalkeeper, Barra. His name is difficult, huh? I say the surname. And Charlie, with a young German goalkeeper. They improve since the beginning of the season. And sometimes during training, during games, I decide to play with one, with another, okay? And they are very, very what important. They are good goalkeeper, but they are very, very clever, okay? To accept, to understand my choice. And when they had the possibility to play, like this afternoon for Charlie, she did a very good game. She had, at the end of the game, 3-4 good decision to take, and she did the good choice. Donc, it's good for Charlie today and for the team, and other times the same thing for other goalkeepers. Because we have done 5 games in this competition, all opponent team never scored. Donc, I think it's we have this chance. Так, дійсно, у нас є декілька воротарів, які ми використовуємо. Стефані, наприклад, із Канади, їй 35 років, із канадської команди. Але, на мою думку, Чарлі разом з нею і ще одна є гравчиня з Німеччини. І мені здається, всі вони на одному рівні грають, але я даю шанс кожній з них проявити себе. І мені здається, що вони виправдовують ці шанси, так як ніхто із команд наших суперниць не міг нам забити поки що в цих 5 матчах, які ми зіграли. І що стосується Шарлі, наприклад, сьогодні в неї була можливість, я даю, і мені подобається, що всі гравчині, воротарі наші, розуміють, що в них є можливість грати, і коли я даю їм цю можливість, цей шанс, вони викладаються, вони роблять все можливе із, в своїх силах. І вони розумні в тому, що, як сьогодні доказала Шарлі, вони мають можливість приймати правильні рішення. Сьогодні вона прийняла декілька правильних рішень і спасла наші ворота. Такий вопрос. Ви забили 11 голів в ворота харківської команди, але що ви можете сказати о харківчанах? Є у них якісь перспективи, щось об грі іменно сьогоднішній і так, що була в Парижі, а харківській команді? Можете дати? Окей, you've scored by now 11 goals against Харків.
both at home and here, but what can you say about the Kharkiv team, about the opponents, about the way they play? Maybe they have some, what their strong points, what their weaknesses? I thought today it will be, it should be more difficult, okay? But at home against Kharkiv, we have done a very good game, and we were in the good day, okay? And at home is often difficult for opponent team. But I have watched this team against Real Madrid, against Red Labling, and I have seen a very good thing of this team. But today is the first time, half time, my young team have done a very good game. And I think today Kharkiv was not in a very good day. Okay, they can do the better. Okay, they have capacities, more possibilities. Okay, but in football sometimes it's not a good day. I think in first half time Kharkiv was not in a good day, and Paris Saint-Germain was in a good day. It did the difference. But they have good players. Number, for example, forward number 77. Okay, she is fast, and she give and score very good goals against Brad Labrink, for example. They have capacities and to play short first time, and the possibility to finish in counter attack too. But I think today is not it was very difficult for them. Так, добре. Можеш сказати, що якби як пояснити цей успіх? Так, ми там забивали, але я думаю, що в команді Харкова є гарні гравчині, просто не получалося. А в нас було якби нам вдавалося грати. Як знаєте, як в футболі є наш день чи не наш день. От сьогодні був не той день для Харкова, особливо в першій половині. Їм якби не щастило. Хоча, наприклад, я вважаю, що стосується якості команди, що стосується їх майбутнього, так, дійсно, вони дуже гарно можуть грати і могли би грати. Сьогодні просто якби в них не вдавалося. Наприклад, я передивився і матчі харківчанок проти Бредабліка. І ну, дійсно дуже класні були і голи, можливості, 77, наприклад, номер гравчиня, 55. Вони показали себе і могли би показати. Просто напевно не пощастило сьогодні їм, а нам пощастило. Question for coach. Питання до тренера. Ви зараз сказали, що була досить важка гра. При цьому рахунок 6-0. На вашу думку, рахунок по грі? Рахунок по... По, ну, чи по грі рахунок? Okay, you mentioned that today it was quite difficult. You expected it to be difficult, the game. But when you look at the score, are you satisfied? Do you think the score represents the game, the quality? I don't know. I think it's hard for Kharkiv, okay? But it's difficult for Kharkiv to score. But in first time, we were in a good day, and we are very, very efficient. I can't give you a good answer, okay? But I think Kharkiv can do better. They have good players, okay? A good team, generally. But today, the difference was great. We have chance to score very, very fast and to open the score. And after 1, 2, 3, we know in the mind, in the spirit, it's very difficult for the opponent team. And I think it was the great difference today. Мені насправді дуже важко якби дати відповідь на ваше запитання. Чому? Ну, напевно, просто я вже сказала, в першій половині не вдавалася гра для харківчанок, але взагалі гарна команда, є майбутнє. Просто сьогодні
для них був важкий день, для нас, особливо в першій половині, якби ми стали таку ціль за для себе, і ми змогли досягнути, щоб забити швидкий гол, один, другий, третій. І дуже ми всі знаємо, що коли так вдається, тобто у нас була можливість, ми її реалізовували, то для суперниць команди важко переломити, вже важко знайти в себе сили долати. І мені якби сподобалося, що навпаки вони боролися до кінця. And it will be the last question. Останнє запитання, будь ласка. Свого часу, коли донецький Шахтар базувався в Харкові, і жереб їх дуже часто виводив на Манчестер Сіті, гравці та тренерський штаб цієї команди жартували про те, що збираються купувати квартири в Харкові. Якщо наступного року вам знову випаде жереб грати з харківською командою, чи будете ви вивчати ринок нерухомості? That is a funny question. There was a time when Shakhtar, the men's team here, was based here in Kharkiv. Now they moved, but because of the accidents, they used to play with England many times. So when the England team would come here, they were, making jokes that next time we will play against each other again because of the draw, because of the coincidence, we'll think about buying a property here in Kharkiv. So when next time, probably next year, you will have a chance to play against Kharkiv, will you think about buying a property in Kharkiv? It's very cool. Well, maybe when it's... The weather can be different. Yeah, I heard about that. So maybe when it's three times in a row we think about it. Ну, напевно, якщо випаде так три підряд рази, то я вже позадумаюсь про це. А я їй сказала, що погода у нас буває іншою часом. Окей. Thank you. Thank you. Thank you. Я постійно дочитую, що я не знаю.